Композиція називалась, тому виконала тільки що, вона називалася «Вєна Вудс», тобто «Віденські ліси». Мирослава надихнули «Віденські ліси», і от вийшов такий мікс, де ми застосовували різноманітно і трошечки автентику, і, ну, бачите, ну, ми постаралися зробити якийсь такий мікс цікавий. Тобто ця композиція називалась «Вєна Вудс», а зараз ми зробимо невеличку перерву для того, щоб попити каву, і продовжимо далі.